Вот это такие уже нормальные. Брисманс. Взял. Оп, отлично. Думаешь? Віталік стиснув вечірнього. Це якийсь гарненький. Дивіться, друзі, це на вулиці жара. А оцей пес лежить на сонці. Що ти, Флокі? Лежить на сонці, гріється. Це капець. Флотьки, я не знаю, як ти так можеш. Як ти там, друже? Ну йди, відпочивай, гріється. Чорний, жара 38 градусів, він на сонці лежить. Капець. Опа, дивіться, збираюсь на риболовлі, друзі, вечірня риболовля. Я трошки вас познайомлю сьогодні з приманочками, які я сьогодні буду брати на голову. Це моя коробка з кренками. Тут каміони, чабіки і Strike Pro кренк 40. Бачите? Все дуже просто. З цієї сторони в мене трошки міні-кренків, мінохи, міні-коливалочки. І такий китайський воблерочок, до речі, гарно грає. Оберталочки і більші коливалки. І от такий от набір різних міношек плюс топ-вотери китайські. От такий от набірчик приманочок сьогодні буде в мене на риболовлі. А ви поки що протисніть лайк. Підпишіться на канал. Сьогодні буде вечірня риболовля. Коротко тривала. Вчора був на міському озері. Зараз вам декілька кадрів з міського озера міста Івано-Франківська. І Бистриця Солотвинська і Бистриця Надвірнянська разом в комплекті. Погнали. Так, що ми тут візьмемо? Треба нам нано-джигріх. Нано-джигріх у нас отут. Зразу з правильною приманочкою. Прив'яжу без застібки, зразу напряму. Тому що особливо вантажок ми міняти не будемо. Тому напряму. Окунчик підсів. Ага. Такий невеличкий. Рибка є, але дуже пасивна. Що це я тягну, не поняв. Це що таке? Ось таке. Якась плівка, кого ще не бачив. Здалеко здавалось якісь водорості. Тепер. Плівка, дивіться, яка фігня, чого тільки не зловиш в міському озері. А я думав, гарна рибка. Ну, не клює, капець. Сьогодні окунчик, бачите, 33 градуси сьогодні було, ще в 5-й годині. І окунчик сьогодні неактивний. Ого, аж приманку розірвало. Неактивний.
гарно закинув. Пробуємо. Оп. О, кунчик в новому місті на грамчик. І на Вістік Снейк Тангл. От. Є і є. Тут окунчик, там окунчик. А це судач. А ні, це окунчик. Але такий дуже світленький. Окунець. Зараз ми його сфоткаємо. Ми сфоткаємо тебе. А сюди хтось ходив. Вроді би. Хто? Ну ясно. Я. Олавлик. Оп, отки нічого. Дивись. На ріджа підсів. Що це інки виконує? На ріджа 35-го СС. Такий легенький твічинг. І голосів. Взяв замок. Капець. Талік щось взяв. А щось хороше. Не знаю, чи там вам видно. А ну давай подивимося разом з підписниками. Зараз підписникам покажу вашу рибу. Віталік. Ага. Але на цей воблер, так? А, то на ніякіс? Того берега, він так. Бачиш, можна спокійно 0,18 ставити. Ну. Я зразу подумав, що тільки жарик, така пухльовка, знаєш. До речі, Віталіка, тут ще було пару головнів на цьому містечку. Так що місце робоче, так? Там було настільки всякий прийшов. Зараз будуть тут. Так, є наступний невеличкий головень, хотів сказати, але це просто здорова верхоплавка. Подивіться, яка. Таких би на таранечку 100 штук. І можна було би їхати додому, як то кажуть. Ну, але ми приїхали ловити головня, а не верхоплавочка, тому... Ну, але з такою покльовкою влетіло. Капець. Ну, також мав би стояти головень, але місце таке трохи розмите. Головень любить зараз стояти на таких більш глибоких місцях швидких.
Але ми тут обов'язково ще раз спробуємо, пару раз кинемо. Типа на цей. І цей, на жучка. Головчик. Йобин-бобин. Чуть не засадив мені гачок в руку. Вечірні. Це один невеличкий. Головник. Ого. Заїв. О, це такий вже нормальний. Більш-менш. Взяв. Оп, а дивіться. Вечірні. І на каміон СССР-очку. Він треба доставати інструмент, але вже часу нема. Такий каунчук. Грам 250 може. Біля корчика стояв. А тут це міні-роздача. Міні-клині. Ой. Ой. Трохи за око. А от іде. Вечірня роздача, як минулий раз, кліє до пізньої, до темна. Намочав? Віталік зловив теж. Було в нього багато гарних покльовочок, але щось не засікалося. Зараз реалізував. Була покльов... вихід на падіння в обзор. Що? Віталік стиснув вечірнього. Якийсь гарненький. О, зійшов? Грубесик, да, я бачу. Тоді. Такий. О. Ось. Сьогодні СССР-очка рулить, друзяки. Активно клює голови. Так, вже далеко затечує. Ось такий вже, знаєш. Стандартний, я думав, що більше. Але він так, знаєш, на течії задав. Трохи за верх зловився. Ось такий. Ось така,
друзі, видалась риболовля. Рибали ми вчора з Віталіком до темна. Хотів би відзначити приманочку воблер, який працював найкраще. Це отакий каміон. Це отакий каміон Магнум в такому кольорі з ССР зануренням. Просто працював причудово. Ловив головня, вже приманку не бачив, а головень реально клював. Підпишіться, друзяки, на канал, хто дивиться, не підписаний, протисніть лайкос, напишіть коментар, як ваші риболовлі. Зараз неймовірна спека, жара, тому рибка може бути балованою і треба підбирати ключики. Каміончик вивчив мене вчора, так що майте на увазі, що з зануренням СССР каміон Магнум може спрацювати. Тому дякую, що дивилися відео, дякую, що відвідуєте канал «Франківський спінгіст». Всім па-па, зустрінемося на риболовлі.